Село Округла – найбільш віддалене від центру територіальної громади. У місцевій школі, яка внаслідок освітньої реформи стала філією Лазівського опорного закладу освіти, діти навчаються до 9 класу. Загалом тут здобувають освіту 235 учнів. Працюють понад 30 вчителів. Основний корпус на той час восьмирічної школи здали в експлуатацію понад 60 років тому. Відтоді будівлю капітально не ремонтували. Кілька років тому замінили вікна та з утворенням громади облаштували новий дах. Нарешті дочекалися і внутрішніх ремонтів. Даний момент відбувається реконструкція абсолютно повністю всередині. Це і заміна електро, і тепло, усіх ліній і так далі. Тобто ми бачимо, що абсолютно повна заміна всього. Підлога, потолки, стіни. Роботи розпочалися ще в травні місяці фактично. Ми надіємося, дуже надіємося до початку нового навчального року показати зовсім нове обличчя нашої школи для всіх учасників процесу, і для дітей, і для вчителів. Тому що коли відбувалося просто навіть демонтаж от деяких об'єктів старої будівлі, так, то у деяких вчителів навіть сльози на очах були. Цього ж року планують провести реконструкцію ще одного корпусу, де розташовані молодші класи, їдальня та актовий зал. Туди переведуть понад 80 учнів початкової ланки, які до цього часу навчалися у трьох будівлях – на Присілках, Фаркаш Потік, Чорна Вода і Балінсалаш. Ті приміщення пристосовані і не відповідають сучасним вимогам. Після реконструкції школярів підвозитимуть на уроки до центру села. Це з поміщень, що сприятиме ще більшість соціалізації дітей. Ми змушені їх об'єднувати, тому що на даний момент ми бачимо, що і держава підходить до того таким чином, що малокомплектні школи, субвенція буде, скажімо так, буде обрізувати. Якщо нам вдасться зробити реконструкцію до нового навчального року, то ми зможемо об'єднати початкову ланку також. І побачимо більшу, кращу якість, я думаю, освітніх послуг. У планах також будівництво нового корпусу поруч із центральним, що дасть можливість іще більше підвищити рівень освітніх послуг в Округлій.